звучать народні пісні, неможливо залишитись байдужими. Перший випуск музикальної програми «ЮА Перший. Страна пісен» знайомить нас з двома фольклорними колективами, які об'єднують різні покоління і служать приміром міжетнічного взаємодійства. Білорусько-український ансамбль «Кисіляночка» і поющие бабушки ансамбля «Берегиня», середній возраст которых 80 лет. Якось на душі, приятно, що кругом нас не так і старий, а нас кругом третій. Задуманное как динамичное телешоу с элементами документалки и музыкальными номерами, работа Станислава Медведева выполнена профессионально и заставит улыбнуться. Я прожила 83 года, я коло його близко не була. А то краса наче в льоховой машине. Полетіла. Убеждая, что музыка объединяет людей, шоу является ярким и остроумным примером того, как культурное разнообразие может стать частью популярных телепередач. Поздравляем!